У понеділках, середах і п'ятницях імунізують вакцинами Pfizer та Moderna. У вівторках та четвергах – Pfizer, AstraZeneca та CoronaVac. В Ужгородській міській раді запрацював пункт імунізації. Пан Микола прийшов зробити щеплення вперше. Хочу, щоб ця хвороба припинила свій похід світом. Були три варіанти, я вибрав Pfizer з тих трьох, які були. Ще півроку тому обрати вакцину не можна було. Тепер кожен, хто бажає імунізуватись, має право обрати свою. Вакцини в нас є всі, можуть обирати між коронаваком, AstraZeneca, Pfizer-ом. Вакцини в нас зберігаються в спеціальному холодовому контейнері з холодовими елементами, тобто перевезення і збереження вакцинації дотримуються всі норми, тому це є безпечним. Вакцинують і в атріумі Закарпатської обласної державної адміністрації. Пан Віктор вже отримав другу дозу ін'єкції. Каже, з усіх наявних обрав Pfizer. Pfizer, тому що за кордон. Дозволяє. Наразі на Закарпатті працюють 217 пунктів щеплення та 15 центрів вакцинації. За час імунізації щепили вже понад 229 тисяч осіб. Отримали першу дозу 138 тисяч наших закарпатців, це є трохи більше, ніж 11%. Завершили вакцинальний цикл, тобто мають дві дози вакцини, трохи більше, ніж 90 тисяч осіб, що є трохи більше, ніж 7%. Тобто, якщо ми говоримо про абсолютні цифри, то здається, що це багато. Якщо бачимо відсотки, то розуміємо, що цього є недостатньо. Хочу нагадати, що зараз триває п'ятий етап вакцинальної кампанії, коли, в принципі, немає жодних обмежень. Лікарі нагадують, для того, аби щепитись, потрібно мати документ, який підтверджує особу. Імунізуватись можна у будь-якому пункті щеплення.